Привіт! Я українка і мені вже 20. Народилась я в Києві, але маю чимало друзів по всій країні. Ми різні, та нас об'єднує служіння верховенству права та жага до справедливості. Я не люблю застарілі стандарти, тому намагаюсь їх вдосконалювати, модернізувати та робити більш прогнозованими і сучасними. Я роблю складне простим. Я обожнюю вивчати щось нове і ділитись результатами з іншими. Життя – це розвиток, і я своє життя наповнюю знаннями. Я є частиною глобального ринку, бо я зробила свій важливий європейський вибір. Мої знання та досвід на практиці інтегровані по всьому світу. Я маю свою думку, і вона враховується. Мій голос сьогодні справді гучний. Я знаю, що від кожного з нас залежить розвиток країни. Правова держава з чіткими, прозорими, простими процедурами та прогнозованою політикою без корупції – формула інвестиційної привабливості. Я роблю все, щоб спростити ведення бізнесу в Україні. Моя країна переживає найтяжчі часи. 24 лютого 2022-го Росія почала повномасштабне вторгнення. Щодня вона вбиває мирних громадян, руйнує бізнес, знищує інфраструктуру та цілі міста. Я роблю усе можливе, аби постраждалі від війни не залишились сам на сам зі своїми проблемами. Більш за все я хочу справедливості. Всі злочини, що Росія вчиняє проти українців, будуть розслідувані. Кожен воєнний злочинець отримає належне покарання. І сьогодні це і є справою нашого життя. Мені 20 років. Я і є велика професійна родина Асоціація правників України. Всі свої 20 років я об'єдную юристів різних професій. Активно працюю, щоб удосконалити правову систему та втілити найкращі світові практики у нашій країні. І я впевнена, що разом ми переможемо. В єдності – наша сила –